Вот этот вот ID-код, к сожалению, который тут вот есть, не работает. Вот так вот. Это вот будинок. Вот такой вот двухповерховый будиночек. Будинок заворотного. Тут все можно почитать, всю историю этого домика. Хотинский парк, это просто капец. Тут тротуарные плиточки немає. Скамеек немає. Освещения немає. Тут страшно ввечері ходить. По вечерам страшно ходить. Вот такий ось домик, мене під кафе будувався, строївся. Вот так ось. Ну, не бачу, є детська площадка. Сейчас я туди поближче підійду. Ось такий ось парк. Детська площадка, вон. Люди гуляють. Так, ось. Я так понял, це ось теж будувалось під якийсь ресторанчик. Ну так і не добудували. От так. Ось такий ось міні-стадіончик. Найду Хотинську крепость, фортецю. Ось так ось, через парк. Коли я був останній раз у Хотині, тут був кругом базар. Тут це ось вся площа була забита машинами. Все було в людині. Це людьми. І був базар, коротше говоря. А це ось якесь історичне здання. Зараз я поближче підійду і сніму для вас. Якщо я не помиляюсь, це млин. Якщо я не помиляюсь, ну я можу помилятись. А ні. Митниця. Інтересно, код цей працює чи ні? Там, де я був, коло будинка, не працював ще. Зараз перевіримо, чи працює чи ні. Митниця була збудована в 1408 році. Є припровадження, що її збудували турки. Митниця двохповерхова будівля, яка оточувала арками. Із-за цього приправлення свої будували турки. Єдине, що на митниці обкрадалися налогами, налогом це були коні. От так. Митниця побудована на Поділлі, по дорозі із Кам'янець до Сучави, або наоборот, з Сучави до Кам'янця. Сувенірчики. Ароматна кава, квас, парковочка. Чотики немає, все є. А ви хочете пирога? Ні, дякую, дякую, не хочу. Ой, дуже смачний. Домашній, здобний, ситний, свіжий. Ну що, я вже коло Хотинської фортеці. Іду, спускаюсь вниз.
магазины, развалины. Мы гуляємо сьогодні бабусю. Вот и я подивлюся туда. Хотинська фортеця, місто Хотин, Чернівецька область. Чернівецька, да, Чернігівська, Чернівецька. Я знаю, Ховаське, два, і мама, ма. Майстерні тут раніше були, а можна музику нюсні. Звісно, стіни мене тут впечатляють, такі стіни, що ого-го. Йопре, це те. Чого, чого тут тихі стоять? Ветерок так приятно, так хорошо. Вот так приятно, холодок, кондиционер, не надо в него кондиционера, тут и так хорошо.
Бог не пан на зброю. Памятки трипільської культури. Трипіль – це трипільська культура. Туалет, сортир, так все. Понятно, все ясно, что туалет.